Благословено царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Миром Господу помолимося. Спасені душі наші, Господу, помолимося. Господи, помилуй. Помилуй всього мира, Господи Божий, церкви і соединення всі, Господу, помолимося. Страхом Божим, входящий вонь, Господу, помолимося. Господи, помилуй. Господи нашим, блаженнейшим митрополите Саввии, Господи нашим, закопросвященнейшим архиепископе Георгии, честним пресвительстве, Христе диаконстве, о всім причтой люде, Господу, помолимося. Господи, помилуй. О Бог, храни ми страни наши, востыги воинство, я Господу, помолимося. Господи, помилуй. Оселися ми всяком граде и стране, вірою живущим, не Господу, помолимося. Господи, помилуй. Во растворении воздухового изобилия подов, земный времени мирный, Господу, помолимося. Господи, помилуй. Плавающий, путешествующий, не дующий, стражи плененный, о спасении и Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Прещедую, пречистую, пребосовенную, славную, Владицу нашу Богородицу и Преснодиву Марию, со всеми жадами помянувши сами себе, друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим. И яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, от Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Воскликніте, Господеві, вся земля, пойте же імені Його, дадите славу хвали Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
віки віков. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Паки, миром Господу помолимо, що. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава, у Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, спаси нас, Сине Божий, воскреса із мертвих поющати. Алілуя, алілуя, алілуя. Да познаєм на землі путь Твой, і всі язиці спасення Твоє. Спаси нас, Сине Божий, воскреса із мертвих поющати. Алілуя, алілуя, алілуя. Дай сповідача Тебі, люди Боже, дай сповідача Тебі, люди всі. Спаси нас, Сине Божий, воскреса із мертвих поющати. Алілуя, алілуя, алілуя. Паки, миром Господу помолим, що. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. І як благ і чоловеколюбець Бог, єси тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Прийдіте, возрадуємся Господеві, воскликнем Богу Спасителю нашему. Спаси нас, Сине Божий, воскреса із мертвих поющати. Алілуя, алілуя, алілуя. Предварим лице Його во исповіданні, і в псальмі воскликнім Йому. Спаси нас, Сине Божий, воскреса із мертвих поющати. Алілуя, алілуя,
Святому Духу, коду спасимо і сушел єси, і врата сокрошили, яко всесилен, умерший, яко Создатель совоскресил єси. І смерть, і жало сокрушил єси, і Адам от клятви избавлен без человеколюбче, тим же всі зовем, спаси нас, Господи, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, двери Господня непроходимая, радуйся, стіною покрови предикаючих Тебі, радуйся, необориваемое пристанище и неискусобрачная, родшая плотью Творца Твоего и Бога, моляще не усконіваю співаючих і клоняючися Рождеству Твоєму. Боже, на рідові слово воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Твоєму. Прокімена сп'ятий Ти, Господи, сохранишини і соблюдешини от рода сего і вовік. Ти, Господи, сохраниши нас і соблюдиши нас от рода сего і вовік, от рода сего і вовік. Спаси ім'я Господи, яко сході преподобний. Ти, Господи, сохраниши нас і соблюдиши нас от рода сего і вовік, от рода сего і вовік. Ти, Господи, сохранишини і соблюдешини. От рода
Матие. Вся милет суть, но не вся на пользу. Вся милет суть, но не аз обладан буду от кого. Брашну чреву и чрево брашном, Бог же и сия да упразднит. Тело же блужению, но Господеви, и Господь телу Боже, и Господа воздвиже, и нас воздвинет силою Своею. Невесте ли, яко телеса ваша, удове Христове суть, в земли убоды Христовы, сотворю уды блудничи, да не будет. Или невесте, яко прилепяется сквернодейницы, едино тело есть, с плододейницею будет обо, рече оба в плоть едину. Прилепляйся же Господеви, един дух есть с Господем, бегайте блудодеяния всяко борех, Его же аще сотворит человек, кроме тела есть, а блудя его свое тело согрешает. Или невесте, яко телеса ваша, храм живущего в вас, Святого Духа суть, Его же имате от Бога, и несте своим, куплені бо єсте ценою, прославите убо Бога в телесах ваших и в душах ваших, я же суть Божия. Вірте, чду, И Духові Твоєму. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость прости, услышим святого Евангелия, мир всем. О духи святого Евангелия чтение. Рече Господь бричту сію, чоловік некий мав двох синів, і рече молодший йому, Отче, дай мені достойну часть маєтку, і розділив їм маєток. І не по многих денях собрав свій маєток син, одійде во страну далече, і ту розточи маєток свій, живучи будно. І жившему же йому в себе зговод кріпок на страні той, і той начад лишатися, і шед приближися, приліпився єдиному от жителів тієї страни, і послав його на сева своя пасти свиня, і желаше насититися черево своє одрожець, я же ядяху свині, і ніхто же даяшем йому. В себе же пришед, рече, коліко наємників одича моєго, і збивають хліби,
аж же годом гиблу. Востану іду к Отцю моєму і реку йому, Отче, согрішив на небо і перед тобою, і уже не здостойно наречися сином твоїм, сотвори м'я, яко єдиного од наємників твоїх. І восстав, іде к Отцю своєму, і ще же йому далече сущу, узрів його отець його, і мило йому бис, і тег нападе на шию його, і облиза його. Рече же йому син, Отче, согрішив на небо і перед тобою, і уже не здостойно наречися сином твоїм. Рече же отець ко рабом своїм, і знесите одежду першою, і облеците його, і дадите перстіни на руку його, і сапоги на ноги. І пришедше телеце упитанний заколите, і чте веселитеся, яко син Мойсей мертвий бив і ожив, і живо бив, і обрітися, і на чаша веселитися. Бив же син його старший на селі, яко гряди приближився к дому, свішов піння і лік, і призвав єдиного одроков, вопрошаше його, что бо сіє суд, он же рече йому, яко брат твой прийде і закотиться твой тельца опитанного, яко здрава його прият, розгнівався же, і не хотяв нити. Отець же його, і шет моляше його, он же отвіщав, рече Отцю, се толіко літ работаю тобі, і ніколи же заповіді твоя приступих, і мій ніколи же дав єси козляте, дасть от други своїми, возвеселуся бих, їх даже син твой сей і задиви твоїм маєток злободицями, прийде, заклав йому тельця питомого, он же рече йому, чадо, ти всегда со мною єси, і вся моя твоя суд. Возвеселитися же, сія і возрадувася подобаше, яко брат твой сей мертвий бив і ожив, і згибу бив і обретещо. W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Drodzy bracia i siostry, dziś wyjątkowy dzień dla naszej parafii, ponieważ gościmy dzięki uprzejmości telewizji w domach wiernych naszej cerkwi w całym kraju. Mogą oni brać udział w świętej liturgii, którą odprawiamy w najstarszej cerkwi w Polsce. Zbudowana w 1250 roku, obecnie służy naszej niewielkiej społeczności, która tu zamieszkuje po tragicznej akcji Wisła. Dzisiejsza niedziela jest kolejną, która przygotowuje nas do okresu Wielkiego Postu. Potocznie nazywają niedzielą o Synu Marnotrawnym, ponieważ czytany jest fragment Ewangelii według świętego Łukasza, w którym zawarta jest właśnie ta przypowieść. Znamy ją dobrze. Można powiedzieć, że każdy z nas mógłby ją własnymi słowami opowiedzieć. Wydaje się nam taka zrozumiała, taka prosta, a jednak w życiu codziennym zapominamy o wartościach, jakie ze sobą niesie. Wiele elementów w niej zawartych odnosi się bezpośrednio do nas. Jakże często zdarza nam się, że niszczymy głębokie relacje, bliskie, międzyludzkie, bo przyzwyczailiśmy się, że osoba, która nas kocha, daje nam szczodrze, daje nam ciągle, nie oczekując niczego w zamian. Jakże łatwo zapominamy o dającym, a pamiętamy tylko o darach. Tak się też stało z Synem Marnotrawnym, ale tak też się dzieje z nami. Stopniowo człowiek obdarowujący traci dla nas na znaczeniu,
a Jego dary stają się czymś, co nam się po prostu należy. Nie mam na myśli tu tylko darów rzeczowych, ale przede wszystkim dary duchowe, ciepło, miłosierdzie, zrozumienie, wsparcie i wiele innych. Zapominamy o źródle, nie cenimy go. Ważna jest tylko woda, która wypływa z tego źródła strumieniami. W ten sposób człowiek coraz bardziej odrywa się od innych. Marnotrawny syn powiedział swojemu ojcu: oddaj mi to, co kiedyś będzie moje po Twojej śmierci. Innymi słowy, zgódźmy się na to, że już dla mnie nie istniejesz. Potrzebuję tylko tego, co możesz mi dać. I jak marnotrawny syn, przez pewien czas żyjemy z tych otrzymanych darów. Nasze serce jeszcze ogrzane tym ciepłem, nasz umysł w dalszym ciągu żyje jeszcze bogactwem minionych relacji, ale pomaleńku i to ulega wyczerpaniu. Nie jest bowiem już zasilany ze źródła, a zatem zamienia się we wspomnienie. Stajemy się głodni. Cały ten czas, kiedy żyliśmy otrzymanymi darami, otaczali nas ludzie, którzy chcieli pożywić się tym, co dostaliśmy. Byliśmy jakby marnotrawny syn, otoczeni ludźmi, którzy oblepiali go, póki był bogaty bogactwem swojego ojca. Ale kiedy nic już z tego bogactwa nie pozostało, odeszli i ubóstwo weszło w jego życie. Odtrącił jedyne ludzkie relacje, a teraz sam stał się odtrącony przez innych. Został sam. Starał się czymś nasycić, ale nie miał czym i chodził wygłodniały. Często zdarza się w naszym życiu, że oderwawszy się od źródła wzajemnych relacji, porzuceni przez ludzi, którzy myśleli, że mogą pić bez końca z wypływających z nas strumieni, poczuliśmy się spragnieni. Gdybyśmy tylko mogli w tej chwili uświadomić sobie, że to, o czym zapomnieliśmy i co utraciliśmy, wypływało z żywych strumieni, z żywych stosunków z Bogiem i z otaczającymi nas ludźmi. Nie możemy całego życia przeżyć na prezentach. Życie możliwe jest tylko w relacji do Boga i w relacji do ludzi. Jakby w nieprzerwalnej, wzajemnej wymianie, kiedy w jednakowym stopniu jesteśmy i dawcą, i biorcą szczodrości ludzkiej i Bożej. Ale kiedy jesteśmy głodni, kiedy znaleźliśmy się w ubóstwie, kiedy z wycieńczenia umieramy, czy zawsze pamiętamy, że odwróciliśmy się od Boga? Weszliśmy z otaczającymi ludźmi w fałszywe relacje, rozdając im to, co nie było nasze. A wtedy nadszedł czas, żebyśmy się zastanowili głęboko i uważnie nad sobą i zrozumieli, że zgrzeszyliśmy przeciwko niebu, zgrzeszyliśmy przeciwko ojcu, bratu, siostrze, przeciwko każdemu wokół nas. Zgrzeszyliśmy, a więc zerwaliśmy więzi, starając się od nich uwolnić. I wtedy nastał czas powrotu do domu Ojca, do tych, którzy nas żywili, dawali szczodrze, troszczyli się. I ostatecznie do Boga, źródła wszelkich dóbr. Ale tak często, starając się wrócić, spotykamy nie ojca marnotrawnego syna, a spotykamy starszego brata, tego, który nigdy nie miał prawdziwej relacji miłości, przyjaźni między nami ani ojcem. Spotykamy tego, który może się pochwalić, że zawsze był sumienny, uczciwie pracował w domu ojca. Wykonywał wszystko tak, jak się wykonuje obowiązki, których nie sposób uniknąć, czy też jak pracę za zapłatę, za dostatek, trud w zamian za przynależność do domu, za materialne zabezpieczenie. Powinniśmy się nad tym zastanowić, gdyż w naszych doświadczeniach relacji z ludźmi nie zawsze jesteśmy synem marnotrawnym. Bardzo często jesteśmy starszym bratem.
i przychodzącego do nas ze słowami: to moja wina, że nie utrzymuję z Tobą kontaktów, zachowałem się w sposób niegodny, teraz chcę być Twoim przyjacielem. Witamy słowami: Ty już nie jesteś moim bratem, moim przyjacielem. Jakże często jesteśmy starszym bratem i postępujemy inaczej niż ojciec, który ani przez moment nie przestał kochać marnotrawnego syna. Nawet wtedy, gdy zażądał części majątku i roztrwonił wszystko. Ojciec nigdy nie przestawał kochać. Starszy brat przestał, czy też, co bardziej prawdopodobne, nigdy nie kochał. Utrzymywał jedynie służbowe stosunki z tymi, którzy go otaczali. A ojciec wybiega naprzeciw, żeby powitać marnotrawnego syna. Czy kiedykolwiek zdarzyło nam się tak postąpić? Kiedy ktoś, kto nas zranił głęboko, okrutnie, czy uczyniliśmy kiedykolwiek pierwszy krok? Pamiętając, że temu, kto doświadczył obrazy, łatwiej jest uczynić pierwszy krok, bo nie jest on bowiem podszyty strachem. Podczas gdy ten, kto nas obraził, pozostaje w strachu przed czekającym go poniżeniem, czy może nawet i odrzuceniem. Czy zrobiliśmy kiedykolwiek pierwszy krok, żeby przywrócić do życia tego, kto duchowo po ludzku jest martwy? Czy byliśmy gotowi dać mu szansę? Czy byliśmy gotowi, kiedy on roztrwonił nasz skarb, poniżył nas, okradł, powierzyć mu nasz pierścień, dający władzę nad naszą osobą, naszym majątkiem, naszą godnością? Czy dalibyśmy mu, jak mówi przypowieść, obuwie na jego nogi, aby mógł chodzić bezpiecznie? Pomyślmy w ten sposób. Wtedy każdy z nas uświadomi sobie, że przepadają się w nas wszystkie elementy tej przypowieści. Ale nie wystarczy to odkryć. Odkrywszy, kim jesteśmy, powinniśmy coś zrobić. Powinniśmy podjąć decyzję, wyrzec się tej osoby, którą byliśmy, wrócić i poprosić o wybaczenie, o miłosierdzie. Poprosić Boga o wybaczenie jest łatwo, gdyż Bóg pewnie odczuwalnie nigdy nie odprawi nas od siebie, nigdy nie mówi nam: odejdź ode mnie, ale poprosić o wybaczenie tych, których skrzywdziliśmy czy obraziliśmy ich, jest o wiele trudniej. Każdy z nas jest powołany do tego, by w ojcowskim domu być w takich relacjach z Bogiem, jak dzieci z kochającym, mądrym Ojcem, który całe życie poświęcił, aby się o nie troszczyć. I kto z nas mógłby powiedzieć, że wszystkie dary, które dał nam Bóg, i umysł, serce, wolę, i wszystkie zdolności, które są tymi darami uwarunkowane, dzięki nim nabywane, kto z nas mógłby powiedzieć, że wszystko to poświęca temu, żeby wyrosnąć na prawdziwego ucznia Chrystusa, stać się w pełnym znaczeniu Jego obrazem na ziemi? Każdy z nas bierze te dary i mówi do Boga: dziękuję, a może i czasami i tego nie powie, że wszystko mi dałeś, a teraz ja wykorzystam to dla siebie. Ty dałeś mi Bożą siłę, wykorzystam ją na swój sposób. Pójdę, gdzie mnie oczy poniosą. Będę cieszył się wszystkim tym, czym tylko mogę się cieszyć, i na to wszystko roztrwonię wszystkie te dary. Kiedy syn marnotrawny zwraca się do ojca z prośbą, a właściwie ze skruchą, ojciec nie pozwala mu nawet powiedzieć: przyjmij mnie jako twego najemnika, bo umów z Bogiem się nie zawiera. Nie możemy przestać być dziećmi Bożymi i stać się Jego niewolnikami czy najemnikami. Niewolnikami, którzy pracują ze strachu, czy najemnikami, którzy pracują tylko za pieniądze. Nie możemy przestać być tymi, kim jesteśmy dla Niego, Jego dziećmi. I tylko przez pokajanie, przez powrót do Niego, ale znowu przez pokajanie twórcze, nie przez płacz z ziemi dalekiej, a poprzez powrót do Niego, możemy być przez Niego przyjęci. Bóg nie godzi się na nasz upadek.
Bóg nie przyjmuje nas na nowych zasadach. Ty byłeś dla mnie synem, teraz zostań robotnikiem. Bóg żąda, abyśmy stali się Jego synami i córkami. Ojciec zatrzymuje swego syna, nim ten poprosił o to, aby zostać jego najemnikiem. Wzywa sługi swoje, przynieście jego poprzednie szaty, przywrócić jego poprzednią godność i cieszy się z jego powrotu. Zastanówmy się nad tym. Możemy zrobić coś w ciągu nadchodzącego tygodnia. Nie wszystko, ale coś. Tak, żebyśmy kiedy staniemy przed Bogiem, spojrzeli na Niego i powiedzieli: nie ma dla mnie usprawiedliwienia, ale zrobiłem, co mogłem. Zmiłuj się nade mną i zbaw mnie. Господи, Вседержителю Боже, Отец наших, молим Тебя, услыши и помилуй. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Ище молимся, Господи нашим, Боженейшим митрополите Савве, Господи нашим, Высокопреосвященнейшим архиепископе Георгии, все во Христе, братья наши. Ище молимся об охране стране нашей, во всякое воинство, и безмолвное житие Божие во всяком благочестии и чистоте. Ище молимся о братьях наших, священноженам нас и всем во Христе братстве нашим. Ище молимся о блаженной, преснопамятной, святейший патриарсе православный и Создатель святого храма сего, и о всех преживших братьях, злежащих и повсюду православных. Молением в сердце сокрушенным к Тебе припадаем, и стояши вопием Ти, исцели болезнью, пречестрастной души, и в раба Твоем блажу Антония, и прости ему, якобы сердце перешение вольное и невольное, и скоро воздвигни от болезни, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи,
Молимся по доносящих и добродеющих, во святейшем чудесном храме сим труждающих, забоющих предстоящих людях, ожидающих Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Яко милостивый человек, любец Бог, еси Тебе слово воссылаем, от Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Мудрость, якода под державою Твоею всегда храним и Тебе слово воссылаем, от Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господина нашего, блаженнейшего Савву, мудрота Варшавской, и всея Польши, и Господи нашего, высокопросвященнейшего Георгия, архиепископа Вроцлавского и Щечинского, да помяну Господа во царстве Своим, всегда, ныне и присно, и во веки веков, Создателей, Благоукрасителей, жертвователей храма Сего, да помяну Господа во царстве Своим, всегда, ныне и присно, и во веки веков, Болашу раба Божьего Антония, да помяну Господа во царстве Своим, всегда, ныне и присно, и во веки веков, вас и всех православных христиан, да помяну Господа во царстве Своим, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Исполним молитву нашу Господи. Господи, помилуй. О предложениях чесних дари Господу помолим, що. Господи, помилуй. Осядем в храмі собі з вірою Богом, страхом Божим входящих, вонь Господу помолим, що. Господи, помилуй. Ви збавите ще нам от всяких скорбі, гніва і нужди, Господу помолим, що. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Не все совершенно, ще до мирне, безрішно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя, дожителя наші, у Господа просим. Подай, Господи. Прощення й оставлення гріхів і прирішені наші, у Господа просим. Подай, Господи. Добрі молися душам нашим, миром мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочі время життя нашого в мирі і покаянні скончати, у Господа просим. Подай, Господи. Християнський окончено живота нашого, безболізне, постидне, мирне і добре, от від страшним судище Христові просим. Подай, Господи. Пречистою, пречистою, преблагословенною, славною водицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми жидами поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаємо. Щедро там від народного Сина Твоєго з ним же благословенні си за пресвятим і Богим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Віри всім. Возлюбим друг друга, домислим и сповіми. Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущною і нероздільною. Двері, двері, премудрості вон мім. Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимих же всіх і невидимих, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного рожденного прежде всіх, світа от світа Бога, істинна от Бога, істинна, рожденна, несотворенна, єдиносушна Отцу і вже вся пиша. Нас ради чоловіки нашого, ради спасення ще часу небес, і воплотившогося в Духа Свята і Марії Діви чоловічася, розп'ятого же за нас під Понтийським Пилаті, і
що за славою судити живих і мертвих, Його царстві не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворящого, і же від Отця ісходящого, і же з Отцем і за Сином споклоняємо, і за славнущого пророків, воєдину святою соборною апостольською церковь, і сповідую хрещення в оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих, і жизни будущого віка. Амінь. Станем добре, станем за страхом вормим святое возношение в мире приносите. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и причастие Святого Духа буде зо всеми вами. Горя имеем сердцом. Благодарим Господу. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающие и глаголуще. Примите, ядите, сие есть тело мое, ешь за моего оставления грехи. И то да не овщись, я из кров моя нового завета, разови за много, я изливаю мое в оставление грехи. Двоих тебе приносяще общее за все.
Изрядно Пресвятей и Пречисти, Превосвященней, славней Владыцы нашей Богородицы и Преснодевы Марии. Господи нашего, блаженнейшего Савву, митрополита Варшавской, и всея Польши, и Господи нашего, высокопресвященного Георгия, архиепископа Вроцлавского и Щечинского, их же дари за Твоим церковь, мириться вечесных, здравых, долгоденствующих, правоправящих, Слово Твое я истинны. Серцем славити, воспівати пречесне, великолепо іменує, от Отця і Сина, і ще того Духа, нині і присно, і во віки віков. І да будуть милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіми вами. Святий, поминувши баки і паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенне освящених чесних дарів Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко на човеку любець Бог наш приємний, жертвенник воню Бога, незагодного способним божеством Богодат, і дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякої скорбі, гніва і нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Не все совершенно, що мирне, безрішно у Господа просим. Подай, Господи. Але мирно, вірно, наставника, хранителя, дужителя з наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощення і оставлення гріхів і прирішені наші, у Господа просим. Подай, Господи. Приволези душам нашим миром, мирови, у Господа просим. Подай, Господи. Прощення примати до нашого мирі, покаянні скончати, у Господа просим. Подай, Господи. Християнське кончини живота
нашого, безболізне, постидне, мирне і добре, от від нас страшним судище Христові просим. Подай, Господи. Соєдинені віри і причастися до Духа, спразивши самі себе, друг друга і весь живот наш Христу Богу предадім. Тебі, І сподоби нас, владико, судерзновенням неосужденно, шміти призивати тебе небесного Бога, Отця і глаголати. Царствіє Твоє, Отче наш, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, Отче наш. Хліб наш насущний даж нам нич, Отче наш, і остави нам довги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, Отче наш. І не веди нас во іскушеніє, Отче наш, но і збави нас от лукавого, Яко Твоє царство, і сила, і слава, от Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Вірившим. і духові Твоє. Слави ваша, Господеві, приклонити. Благодаті і щедротами чоловіку любим народного, Сина Твоєго з ним же Богословен сопресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом нині і присно і во віки віков. Он мимо святая святым.
Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Всегда, ныне и пресно и во веки веков. Świętym Twoim Bożestwennym, bezsmертnym i żywotworzącym tajnam, soblody nas od Twojej światyni, weź pouczaty się prawdy Twojej. Alleluja, alleluja, alleluja. Господи, приимше Божественце, Ты прежде смертных небесных, и ж отряших страшных Христовых таин, достойно благодарим Господу. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. День без совершенного мира, без решень, спрязивши сами себе друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. И яко Ты си освящение наше, и Тебе слово воссылаем от Отцу и Сыну, и Святому Духу ныне и пресно, и во веки веков. Миром изыдем. Господу помолився. Благослови, Бо священня, Господи, освящення убывающее, спаси люди Твоя, и Богослови достояние Твое, исполнение церкви, Ты сохрани освяти любящих Боголепи дому Твоего, Ты воспрослави Боже святую силою, и неуставно забывающих на Тя, мир, мир, ве Твоему даруй церквам Твоим священникам, воинство и всем людям Твоим, и яко всякое даяние благо, и всяк дар, совершен святов, и Тебе слава благодарение, поклонение воссылаем, от Отцу и Сыну, и Святому Духу ныне и пресно, и во веки веков. Благословение Господне на вас того благодатью и человеку любим всегда, ныне и пресно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, надія наша, слава Тебе. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Матери, силою честного, житворящего креста Господня, святых славных и всехвальных апостолів,
святих славних і добробобідних мучеників. Boże, błogosławiony bywaj z wam всіх нині, присно і во віки віков. Амінь. Можна піти до Христа.